І стала пізорів нам прийшов, а хто нині у нашій селі, люди добрі і нам дорогі. Це село мені любе завжди, як по небі сади і ліси, як прийду я до хати зайду, про село гарну пісню складу. Наші друзям у мирному домі, буде Господи щедро і долі, дай нам жити за тисячу літ. Наші предки тут, наші діди, засіпали городи і поля. Українська – це наша земля. Знову я на морозі спинюсь, своїй матері низько клонюсь. За черешню гуду край села, до якої малою вела. Нашим людям у мирному домі, будь Господи щедро і долі, дай нам жити за тисячу літ. Людська пам'ять зберегла дату заснування села – 1785 рік. Гаї Ростоцький – одне з багатих сіл Залозеччини. Лежить воно за 3 кілометри від СМТ Залісті, яке колись було містечком та називалось Росточчя. Росточчя було знищено татарами, а уцілілі жителі заснували нове поселення Залозане та назвали Залісті. Понад 200 років тому тут були сади, які належали монастирю Святого Августина, руїни, якого і нині є в містечку. Звісно, ніякого житла там не було, вона і будувати на території садів було заборонено. Але в Залістях спалахнула пожежа. Люди почали будувати житло в монастирських садах, які тоді вже були конфісковані у монастиря австрійським урядом і продані людям. Правда, будувати тут все, що було заборонено. Але інші закони дозволяв плінувати за іншу споруду. Самі скористалися хитрі селяни. Вони будували вночі всяку таку плінну хату, і зранку вже було житло. Так поступово виникло село, яке назвали Гаї Ростоцький і імені Росточчя. Село швидко розросталося. У середині 19 століття тут була початкова школа. Тулилася вона у двох убогих приміщеннях. На початку 20 століття у селі велася просвітницька діяльність. Була хата читальня, яка потім стала клубом, а ще пізніше – школою. До Першої світової війни була власна школа.
Перша світова війна зруйнувала село, зруйнувало шкільне приміщення. У перші післявоєнні роки початкова школа знаходилася в селянських хатах. Вчителям працювали подружжя Ціховських. Після війни у 1928-му збудовано нову чотирикласну школу. Вчителями було подружжя Гаєвських, потім Макарі. Згодом Петро Макар став директором цієї школи. У 1927 році збудовано приміщення нового корпусу. У 1931 роках в селі Гаяростоцька діяла двомовна трикласна школа з п'ятьма відділеннями і 94 видивними навчаннями. Учителі навчали польської мови, історії та науки про Польщу, а також читати, писати українською і трохи математики. На той час у школі навчався 189 учнів. Програмічне минуле України, звідси її синів і дочок, які за волі і незалежність, нічого не говорилося. До 17 вересня 1939 року в Гаях Ростоцьких діяла початкова школа. У ній навчалося 100 учнів і працювало четверо вчителів. На Західну Україну, в тому числі і у наше село, прийшла радянська влада, яка скрізь встановлювала свої порядки і правила. У 40-х-41-х роках працювала школа радянського зразка. У ній було 160 учнів і четверо вчителів. Із 9 липня 1941 року до 7 березня 1944 село було окуповане німцями, тому навчання в школі було призупинено. 1944 року школа була реорганізована восьмирічно, в якій навчалося не більше 180 учнів. Всі класи потрібно було відремонтувати, білити та малювати. Не було шкільних меблів, паперопроладдя. Школи ремонтували своїми силами – вчителі, батьки та учні. Заготовляли паливо, виготовляли наочні посібники, проладдя, парти, столи, лави. Тоді розпочалися будівлі спосередньо. Завдяки старанням тодішнього директора Данила Данилоса Міщенка і жителів сіл за Городою та Гаїв-Ростоцьким добудували дерев'яний двохвіковий дах школи, який завершено в 1949 році. Існує повір'я про те, що на землі є особливі священні місця. На цих місцях будують школи. Коли відкривається школа, над нею спалахує провідна зірка знань, яка освітлює шлях у світ знань кожному вчителю, який веде дітей у цій сіті. 5 липня 1949 року відбулося урочисте відкриття приміщення нової двоповерхової школи. Це час, від якого бере відлік історія розвитку середньої школи. На початок навчання у ній налічувалося 305 учнів і працювало 12 вчителів. На початку 50-х років, коли сформував мінімальні класи, налічилося вже 432 учні, яких навчали 27 вчителів. Крім місцевих, у Гаєвстоцькій середній школі здобували знання діти з навколишніх сіл. Гаїв за Родою, Ліху, Мильна, Загір'я, Міщини, Панасники, Чорного лісу та Серебця. Директором був Ненадо Володимир Вельянович. Змінили в 1950 році Мельник Катерина. В 1953-1957 роках Жарко Іван Іванович. З 1957 по 1970 рік директував Мадею Олександр Сославович. З 1970 років 9 років школу очолював Полінник Теодосій Йосипович, а у 1979 році став директором Верницький Мирон Іванович і завершила директування в старій школі подшкола Світлана Прокопіна. Школа – це колектив однодумців, вчителів, учнів, батьків. Школа – це творча майстерня, де формується душа та думка дитини. З 50-х по 80-ті роки тут формуються чіткі традиції та правила. Створюється шкільна ділянка та невеличка колова ферма, де працюють батьки юних натуралістів. Спортивні досягнення учнів колишнього спорту – футболу, баскетболу, волейболу – виходять за рамки обласних змагань. Працюють різні гуртки, створено духовний оркестр, танцювальні та вокальні ансамблі. Гаєвстоцька школа стоїть однією з провідних шкіл району. У 1993 році збудовано нову сучасну школу, директором якої став шкібляк Богдан Михайлович. Його замінив у 1994-му покиданець Григорій Григорович, який у 2000 році передав естафету діючому директору Бенцеву Ігорю Григоровичу. Колектив завжди перебуває у творчому пошуку.
Комплексна система навчально-виховної роботи вчителів направлена на реалізацію творчих, духовних, інтелектуальних потреб дитини. Комп'ютерний клас допомагає вчителям проводити уроки на високому професійному рівні. Учні школи на зробу рік стають переможцями районних та обласних предметів олімпіад. За роки незалежності цілком змінилася і наша школа. Шкільне життя назавжди увійшла щоденна молитва за Україну. Урочисто відзначається День Незалежності, День Героїв Небесної Сотні, День Гідності, День Українського Козацтва, Покрова. Міцно війшли в побут наших школярів, колядки, вертепи, посівання, щеблівки, гаївки. Початок та кінець навчального року в школі починається з молитви в церкві. Молодь виховується на прикладах героїв Майдану, воїнів АТО та героїчному минулому нашої України. Наша школа – маленька держава, тож і символи мають свої. Священня для кожного учня – емблема і правда, і гімн. Шкільна символіка – то наш життєвий кодекс, щоденні принципи і правила життя, з якими ми ростем і шлях торуєм, щасливе, гідне, світле. Як нам школа двері відчиняє, чи що є основою життя, три істини, що з'єднані в єдине, Бог і Україна і дитя. Практично все своє життя Казимир Іванович пропрацював у секторі нафтохімія та відділенні нафтохімії. Був знаний як талановитий хімік-експериментатор. Своїми руками зробив та налагодив цілий ряд унікальних дослідних установок, виготовлених як зі скла, так і з металів,
що дозволило виконати не лише його власні дисципляційні роботи, але й цілий ряд робіт його учнів та послідовників. Його роботи – це науково-літературна праця про проведене експериментальне дослідження. Упродовж 1961-1986 років Казимир Іванович пройшов шлях від інженера до завідувача відділу. З 1991 року вчили її від каталістичного синтезу Інституту біоорганічної хімії та нафтохімії. Свою першу дисертаційну роботу «Дослідження утворення та розвитку комплексу карбоніумоктану» Казимир Іванович записав в Інституті нафтохімічних процесів імені Мандалеєва в місті Маку в 1969 році. А вже у 1986 році в тому ж такій інституції блискуче захистив свою докторську дисертацію сполуки включення та наукові основи інтенсифікації процесів карбонатонійної депрофілізації. В 1970-1980 роках було розроблено методику прискореного застосування полімерних матеріалів та проведено розшифровку газових фонів ракетних пускових шахт. Після Чорнобильської катастрофи у квітні 1986-го відділ фізико-технічних проблем нафтохімії під керівництвом Казимира Івановича активно долучається до проблем із ліквідації наслідків аварії. Спільною працею розроблено способи пилопригнічення та запобігання пиління бурних територій. Працювати доводилося і в зоні відчуження. Результатом стало успішне закріплення понад 5000 гектарів бурних площ різних типів. Завдяки наполегливій праці рівень радіації повітряного басейну знизився в десятки разів. Казимир Іванович був автором та співавтором понад 200 наукових праць, зокрема двох монографій, понад 20 патентів на виході. Окрім наукової діяльності, значну увагу приділяв викладацькій роботі та підготовці наукової зміни. Казимир Іванович нагороджений трьома медалями, грамотами урядової комісії з питань ліквідації наслідків на ЧАЕС, почесною грамотою Президії НАН України, грамотою Верховної Ради України. 2014 року за роботу «Нові каталізатори та гетерогенно-каталітичні процеси, розвиток наукових основ та використання в хімії, нафтохімії та енергетиці» Казимир Іванович Патриляк у складі авторського колективу був удостоєний Державної премії України в галузі науки і техніки. Бібліотеці місцевого будинку друге сторони пам'яті поточок переможенця та наукові досягнення. Міські пам'ятники Казимира Івановича не залишилися як вчителі, на музичній поставі патріоти науки. За іншому сиділа я в Ростоцькі, знайшла притулок мина на земля. Останній дядь сумно целили, почалось на чужі. Та ліку зрілися, то і прийшли.
подяка. Це велика справді і честь, пошанування таке для нашої родини. І, власне, хочу побажати здоров'я передусім. У нас цей коронавірусний час, знаєте, такий небезпечний. Побажати передусім усім аюрчанам міцного здоров'я, передусім педагогічному колективу цієї школи, власне, щоб і здоров'я, і достатку. Бо, власне, у вас дуже важлива таке важлива місія виховувати майбутнє покоління. Ну і, звісно, учням цієї школи вже імені нашого батька Казимира Патриляка також бажаю, знаєте, щоб навчання в цій школі давало такий вдалий старт вашого життя, вашого успішного майбутнього життя. І щоб, знаєте, серед вас зароджувалося більше людей, яких є, більше учнів, яких є жага до знань подібна до тої, яка була у нашого батька. І, знаєте, побажаю вам наукових звершень, знаєте, що, можливо, я навіть, мабуть, впевнений, що серед вас будуть такі, які перевершують, мабуть, досягнення наукові Казимира Патриляка. Принагідно також хочу вклонитися ще раз і передати вам низький уклін і вдячність від вдови Казимира Івановича Надії Михайлівни і від доньки Любови Казимирівни, від численних внуків. Ми дуже вдячні вам, ми дуже любимо вас, нам дуже приємно тут бути з вами. Дуже вам вдячний, низький вам усім уклін. Казимировича Патриляка, науковця, доктора історичних наук, декана Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, молодшого сина Казимира Патриляка. Я дякую, я тільки декан історичного факультету Київського університету, але все одно дякую. Дорогі краяни, дорогі друзі, знаєте, на такій урочистості, коли виступаєш, то добре запізнюватись, бо не знаєш, що перед тобою говорити. А коли знаєш, що перед тобою говорити, то треба якось так сказати, щоб і не повторитися з одного боку і щось сказати, навіть щоб люди остаточно не померли, і не померзли і не розходилися. То я знов таки приєднуючись до того, що Богдан говорив, щира вдячність дирекції, щира вдячність всім сусідам, всім нашим друзям, всім землякам за те, що бережете пам'ять про батька. Велика вдячність дітям, які, я думаю, добряче померзли сьогодні тут в тих одних блюзочках стоячи. Тому дозвольте, якщо можна, я в своїй невеликій цьому слові невеликому звернуся насамперед до дітей, бачите, тому що вони майбутнє, хай наближаються на мене дорослі, але діти є майбутнє. То я вас хочу попросити про таку річ. Не забувайте, що основний принцип життя – це те, що будь-який наслідок, який ви в своєму житті маєте, має свою причину. І наш батько Казимир Патриляк, він не мав якихось інших умов, як інші діти. Він був такий самий, як і всі, як все його покоління. Але він мав наслідок той в житті, який він мав, який він зробив. Чому? Тому що були причини, він працював над собою. Як ви будете працювати над собою? Яка буде інтенсивність вашої роботи, такі будуть і наслідки цієї роботи. Це найголовніший принцип життя. Другий принцип важливий життя, який ніколи не забуваєте, це те, що ви отримуєте те, в що вірите? Якщо ви будете вірити в свій успіх, якщо ви будете вірити в свої перемоги, ви їх будете отримувати. І третій основний принцип – завжди позитивно мисліть. Женіть від себе погані думки, вони завжди з'являються, але як іскру біля вогню, біля багаття, треба їх скидати швиденько, щоб не пропалило одяг. Так само і погані думки треба зразу замінювати думками добрими, хорошими, позитивними, і тоді у вас вийде побудувати своє життя красивим, гарним, успішним. І дякую ще раз всім за такий гарний, ще не вечір, таку гарну академію, то
за таку гарну академію, за ті гарні пісні, за ці гарні урочистості, за те, що ви бережете, ну, те, що, очевидно, тримає всіх тих, що відійшли в кращий світ, з нами. Бережете їхню пам'ять. Дай Боже вам всім щастя в тому році, що надходить, щоб все, що було таке, може, не дуже лишалося в цьому році коронавірусному, а в наступний рік ми брали тільки успіхи, тільки здоров'я, і йшли вперед, і щоб ця школа ніколи не відчувала браку учнів. Щоб завжди тут було багато дітей, щоб завжди був гомін в коридорах, щоб завжди було весело, і щоб вчителі і учні приходили до своєї праці натхненні. Дай Боже. Чолом тобі, гаєростоцька школа загальноосвітня перших, третіх ступенів імені Казимира Патріляка! Рівно рік тому десь з моєї ініціативи я десь спонукав Івана Патріляка, давай відкриємо варіальну таблицю на тій школі, де твій тато вчився. А нужденна доля родини, яких операція «Вісла» викинула з родинного гнізда. Це десь, уявіть собі, таких сіл, як Гаї-Ростоцькі, десь до 480 сіл і до 700 тисяч населення. Це, по суті, в таку Тернопільську область взяти і викинути з рідного гнізда. Уявіть собі, якщо ти не йшов добровільно, тебе із автоматами, з військом випроваджували, уявіть собі цю ситуацію, в якій були ці лемки, що вони пережили, і що їх чекало там, невідомість, розсіяли по всій Україні. По всій немає такої області, де б не розкидали лемки. Але жага до життя дала стимул не здаватися. І тут, по суті, в Гаях-Ростоцьких Казимир маленький знайшов прописку серця. Бо душа там, де ти народився, там моя половина, де закопана твоя поповина, а тут серденько знайшло родинну опіку односельців. Хто помагав, хто скривився, хто словом, хто ділом. Воєнне лихоліття таке було, що годі розказувати зараз. Але ви повинні це все переосвідомлювати для себе і в голові просто моделювати, як це було. Але ось приклад Казимира Патріляка, який тягнувся до знань, тягнувся до світла, до науки. Ось приклад людини, яка з Гаїв-Ростоцьких виросла в всеукраїнські межі і став нашим національним нині патроном. Це не просто школа Івана Казимира Патріляка, це вже ваша охоронна грамота. Бо навіть я сьогодні директору говорив, якщо б навіть в цій школі залишився вчитися один учень, школу не закриють, бо вона іменна. Ви маєте колосального керівника. Я просто від пана Ігоря, ну, я в захопленні, такі люди, це божі. Якби я був, умовно кажучи, музою, жінкою, то я б його цілував по всіх наших тих найкращих місцях. А жінка знає до найкращих місцях. Тому він мудрий. Бачите, є розумні, а є мудрі. А мудрість – це вища гідія, це апостоли духу, який з нашої розмови, буквально перед школою, каже, було би добре, якби. І взагалі дивіться, що одна людина потрапила зробити. Ви вже маєте школу
храм науки Казимира Патріарха. Бо таких директорів, я кажу, я хочу перефразувати одного німецького канцлера, який сказав, якщо б в нас було отаких 100 директорів, як ваш директор, то нас би питання України і москалів не стояло. Ми б вже мали таку Україну, яку ми маємо тут, всередині. Але, на жаль, оригінал тут один, копій нема і не треба. Бережіть Ігоря Григоровича Петра! Я нині дуже щасливий, що ця історія, нині ми свідки історії, маєте на увазі, що ми нині маємо історичну мить, коли школа розправляє крила європейські. Вас чекає Європа, світ, але працювати треба для України, для рідних гаїв ростоцьких, де б ми не були. Я розказую це частенько, що я вже побував в 52 країнах світу. І коли оформляюся в готель, пишеш анкетку, де народжений. Ось. І де б ви не були, пам'ятайте, гаї ростоцькі – це ось тут. Світ великий, але ніколи своєму кревному рідному не зраджуй. Не треба встидатися, що ти з гаїв ростоцьких. Треба себе так репрезентувати, щоб тебе питали, ти що з гаїв ростоцьких? Кажу, так, з гаїв ростоцьких. Ну це сильно. Це просто сильно. І де б ви не були, ви гідно несіть прапор цієї школи. Школи іменної, бо Казимира Патріарха знає світ науковий. Його знають на всій хімічній карті світу, бо він робив такі наукові роботи. Зберегти після Чорнобиля цю землю. Як треба було в голові працювати, щоб це все скомбінувати і осмислити, щоб ця земля була придатна для життя. Це Казимир Патріарха. Таких науковців є одиниці. І він, слава Богу, бачите, завжди з гідністю сказав, що я з гаїв ростоцьких. Скільки я документів не переглядав, де він що не записував, гаї ростоцькі були завжди присутні в ньому. І тому він, знаючи це все, люблячи це село понад усе, заповів себе поховати тут. Він як оберіг цього села. І це приклад для усіх, і вас, і нас, як себе треба тодірувати світом, як любити цю рідну земельку, яка йому тут дала крила, і як треба для неї постійно працювати. Працювати, бо це з України починається для тебе і для багатьох з гаїв ростоцьких. Не десь там. Україна не десь там, а тут. І я, звичайно, радий, що ця історична мить відбулася, і що віднині гаї ростоцькі є прикладом для багатьох шкіл області, як треба любити своїх випускників, як треба шанувати, і як Україну будувати в гаях ростоцьких для того, щоб вона була прикладом для інших. Слава гаям ростоцьким, слава директору, слава Україні! Останнє управління обласної організації Національної спілки журналістів України з присвоєнням такого почесного звання видатного вченого Казимира Патріарха. Мені ще сьогодні зранку навіть не снилося, але з подачі Володимира Андрійовича я сьогодні опинився вперше в гаях ростоцьких. І коли пан Володимир казав, що син буде декан історичного факультету, а я вас бачу, ви коментуєте, умовно кажучи, під рубрикою «Історична правда» в коментарі на 5-му каналі, бачу, мені було цікаво з вами зустрітися, а тим більше, що сини приїхали до села свого батька, і сьогодні для мене це почесно тут побувати і вас привітати. Тим більше, декан історичного факультету, я так третій ніби дотичний до Київського університету імені Шевченка, бо я закінчую свого часу
факультет журналістики Київського університету у 79-му році. Ну, а нещодавно ви знаєте, що то Тернопільщина вже починає інтервувати Київським університетом. Ректора обрали, не знаю, там вже якісь деталі є, Бугрова Володимира Збучича, тут Петриляк з Борівського району. Так що я переживаю третю таку дотичність до Київського університету. Здоров'я вам всім, щастя і бажаю, щоб випускники вашої школи навчалися не тільки на юристичному факультеті, думаю, що пан Іван буде сприяти, бо сьогодні це батько вже в електронному варіанті, але щоб ви вступали в Київський університет, то столичний важливий університет. І хай вам всім щастить, здоров'я, щастя на ноги, благі літа. Друзі, знаєте, в першу чергу хочу подякувати Ігорю Миловичу за запрошення на таке дійство. Дуже приємно здивований зустрічі з високими і шановними людьми. Ви знаєте, перед тими людьми, які вже виступали, вже їм особо немає що додати. Було сказано, звичайно, багато, але від себе додати хочу лише одне. Кожна країна, кожен область, кожен район і навіть кожне найменше село має свою історію. Історію цього творять люди. Люди в одному серці. Це може бути або в спорті, або в освіті, або в культурі, або в вашому випадку якраз і в науці. Я хотів би також, як кожен син, як кожна дочка, кожна родина, також мати батька такого, щоб міг сьогодні приїхати і ходитися на них. Повірте, для вас це, напевно, найбільше багатство, яке ви здобули в своєму житті. Так, декан – це гарно, доктор економічних наук чи кандидат, але гарно – це буде сином. Сином такої великої людини. Я щиро радий, що наша європейська школа здобула ім'я Казимира Петреляка. Це також для мене буде гордістю. Найбільше я живу в цьому селі. Це село для мене стало також рідним. І в мене є маленький синочок. Я б дуже сильно хотів, щоб через скільки років він сказав, мій батько також хороша людина. Це буде там найбагатшим, найбільшим моїм здобутком в цьому житті. Також користуючись нагодою, я хотів би привітати всіх, усіх вас, першу чергу з тим святом, яке ви сьогодні організували, а в другу чергу з святом Святого Миколая. Нехай сьогодні вечором Святий Миколай принесе вам від подарунок оцей мішок, наповнений величезним щастям, величезною радістю, благополуччям. А що саме головне, час важкий, мирного неба нам над головою. Буде в нас мир, буде в нас спокій, а все остальне ми розуміємо. Тому що традиція, що ця посада не від мене нова, я вже був головою тільки не територіальної громади, а сільським головою. І коли вперше я зайшов в таке свою рідну школу, де я навчався, я подарував туди образ. Це я завжди хочу, щоб там, де я заходив перший раз, я концертами, з вашим концертом, свою участь, я заходив з Богом. І завжди з Божою допомогою нам буде все вдаватися, і ми будемо пам'ятати, будемо розуміти, хто ми є і від кого ми є. Тому я би дуже сильно хотів себе подарувати образ директору школи. У мене, я думаю, це буде дуже для них такою серйозною пам'яткою і тим оберігом, і тим я хотів залишити тут. Нинішня подія значима і вагома для школи і села,
Ім'я земляка присвоєно сільському осередку шкільної освіти. Зі словами привітання звертається до присутніх сільський староста Шеріга Тетяна Григорівна, недалекому минулому теж випускниця Гаєростоцької школи. Доброго вечора, рідна школа. Я трошки хвилююсь, бо не так багато було таких публічних виступів. Але я дуже тішусь і вітаю усіх, що ми сьогодні в нашій школі було присвячене ім'я імені Казимира Патриляка. І хочу сказати, що нам дуже повезло, бо, як то кажуть, генії народжуються раз в 100 років. Ми повинні цінувати це, що саме в нашому селі народився Казимир Патриляк, що саме в нашому селі він навчався, зростав і завжди пам'ятав. І своє гніздечко він побудував тут. Дуже гарне місце для лісу, дуже шкода, що не почув він так довго спів соловків, який у нас тут вечорами буває. Але діти приїжджають сюди, вуки приїжджають. Пам'ятають. І ми тішимося, повинні гордитися тим, пам'ятати це. Бо, як кажуть, що, хто пам'ятає своє минуле, той має майбутнє. Дякую. Я дуже хвилююся. Мені просто дух забирає. І слова, те, що я не думав, що було сказати, просто вилітають мені з голови. Так що вибачайте цього. Що я хочу сказати? У нашого вокального ансамблю сільського Гаємчанки є дуже гарна пісня, які є такі слова. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як крапі летять, де вони, де вони. Ці слова можна поставити епіграфом до нинішнього дійства. Сьогодні, фактично сьогодні, це вже третій раз ми зустрічаємося, я приїжджав, зокрема, підряд, третій рік приїжджаю сюди. І ось в цьому залі актовому школи маю слово. Ну, на всіх на пам'яті минулий рік, коли ми відкривали дошку пам'ятну на території на стінах даної школи. Це було також дуже хвилюючий такий момент. То ось сьогодні вже третій рік підряд, дух Казиміра Івановича нас чекає знову сюди, щоб ми такі, може, цього року вже не так звичні, не такі природні атмосфери, знову відзначили його пам'ять. На цей раз це присвоєння імені школи його імені. За весь цей час, відколи от я сказав десь от, 40-ві роки і до нинішнього дня, в школі працювало 14 директорів. 14. Богданець Григорій Григорович, мій однокласник, між іншим, 94-й, 2000-й рік. І Бенцел Ігор Григорович з 2000-го по даний час, 2020-й рік. Ювілей! Оскільки він
20 років, хай би ще в педаті 20 років директував, як мінімум, оце він не має нічого брату. Я знаю, що він користується повагою і має авторитет серед вас, серед людей, серед села. А коли ще всіх? Ви знаєте, шановне товариство, після таких слів, після многих років, я просто не мав права не підійти до мікрофону, звичайно ж. Що хочу сказати? Розумієте, кожна дитина свого народження поступово починає вчитися ходити, починає вчитися говорити, починає здобувати певні здобутки у своєму житті, прагне чогось більшого, кращого, вищого. Тобто крок за кроком йде по шаблях життя, школа. Той же самий організм, живий, який прагне збагачення, який прагне розвитку, який прагне нових здобутків. І сьогодні в такому коротенькому історичному огляді ви мали можливість пройти фактично всю історію нашого закладу, починаючи від народження до встановлення такого, яким ми є зараз на даний час. Ви знаєте, десь був період часу, що ми перебували в деяких тіні відносно наших недалеких сусідів. Це стосувалося і кількості учнів, це стосувалося і здобутків, але завдяки наполегливій праці, праці всього колективу. Тут і звучали слова, що оцей здобуток, який ми сьогодні маємо, це робота моя як директора. Ні, це не так, це неправда. Це є здобуток цілого педагогічного, учнівського і батьківського колективу. Це є ваша робота, це є наш спільний дім, це є наша робота. І я пишаюся тим, що я маю таких хороших людей, які загинуть мене підтримати. Ви знаєте, сьогоднішня подія, це є, напевне, такий невеличкий проміжний підсумок, невеличкий проміжний п'єдестал, на який ми старалися зійти. І дійсно з добрих таких слів Володимира Андрійовича, які були озвучені минулого року, добре було б, якби школа одержала ім'я Патрепіка. Справді, вправдився, не завжди ми знаходили розуміння у владних кабінетах. І знаєте, от часом було таке, що приходиш і тобі отак прямо, ну може, аля плюють в душу і кажуть, що а я би такого не підтримала. Але нічого. Ми вперті, ми кубельошники. Там, де ми не можемо пройти прямим шляхом, ми уходимо. Ми знаходимо вихід будь-якої ситуації. І би було бажання, результат завжди буде, чого ми спільними зусиллями разом з вами і досягли. Мені надзвичайно приємно сьогодні, і от ви були свідками того, констатувати, що новообрана наша влада дійсно з Богом приходить до школи, з розумінням приходить до школи, розуміє наші проблеми, розуміє наші бажання, наші діяння. І от в цей момент відкривається душа і хочеш когось нового, хочеш щось робити, хочеш прагнути до чогось. Бо ти ж бачиш, того треба, того треба, того треба. Мені надзвичайно приємно, дійсно, що в нас є розумію, дякую поважним людям, які знайшли час приїхати до нас з столиці, з Києва. Шановне товариство, я безмежно вдячний тернополянам, я безмежно вдячний нашим місцевим людям, які дійсно прагнуть того. Андрій Львівич, Тетяна Григорівна, мені приємно бачити вас всіх, мені приємно бачити наших учнів, мені приємно бачити своїх колег в цьому залі. І я думаю, що такі приємні події будуть ще продовжуватися в нашому закладі. Я щиро вітаю вас, прийдешні свято Миколаїв, і дійсно, от як було сказано,